Обереги на любов, здоров'я, достаток та поповнення в родині. Ляльки-мотанки здавна вважалися оберегами на всі випадки життя, а виготовляли їх, зазвичай, з підручних матеріалів. У Дніпрі такий хендмейд практикує родина Ковальчуків. Мистецтво для них нове та вже встигло полюбитися. А в їхніх робіт вже з'явилися прихильники. Про сакральні іграшки та збереження українських традицій – далі у випуску. З початку повномасштабної війни чимало українців відкрили в собі нові таланти. Мотають не тільки зашморги на шию окупантів, а й ляльки-мотанки. Талант до такого хендмейду знайшла в собі дніпрянка Олена. Виготовляти обереги жінка з донькою вирішила в бомбосховищі під час чергової повітряної тривоги. Кожна лялька, розповідає жінка, індивідуальна. Вона не має обличчя, проте так багато може про себе розказати. Нарікати ляльку заборонено, як і вишивати її риси обличчя. Здавна вважалось, що через це нечиста сила супроводжує власника ляльки. Найважче, зізнається жінка, їй далося опанування сакрального хреста на голові. Усі вітки, які робиться вокруг голови, треба робити по часовій стрільці. Кожен цвіт, якщо колір, який виберете для намотування, потрібно зробити вокруг шиї три оберта вокруг шиї. Це і є зв'язок між минулим, теперішнім і майбутнім. Вертикальні лінії хреста – символ чоловічого початку, горизонтальні – жіночого. У центрі переплетіння утворюється зерно, тобто дитина, а візерунки, які виходять, означають дім. Виготовляють зазвичай таких ляльок з льняної або конопляної тканини, ділиться майстриня. Коли виконано вже плетіння на обличчі майбутньої кукли, зроблено тулуб, з'єднається голова з тулубом і робиться груди у цієї кукли. Ось таким способом вони повинні бути прикріплені до кукли, до ляльки цієї. Повинно обов'язково бути по три ниточки. А далі вже політ фантазії, каже Олена. Ляльок дівчат зазвичай одягають у традиційне українське вбрання. Сорочка, плахта, фартух, запаска, камізелька та намітка. До образу додають і прикраси. Виготовляють майстрині і незвичайних ляльок. Це символ добробуту і благополуччя у сім'ї. Є така приказка українська: якщо козочка ножкою туп-туп, то буде жита сім куб. І це так, і таких приказок дуже багато. А там, де козочка рогом, там жито стогом. Це дуже важливий оберіг для сім'ї. Він несе достаток в сім'ю і спокій. Такі ляльки – обереги та уособлюють єднання поколінь. Адже за давніми традиціями мати передавала доньці ляльку після весілля. Та її перевдягала, потім сакральна іграшка передавалася із покоління в покоління. Мала значення кожна деталь. Так, наприклад, ляльок з довгими косами мотали для молодих незаміжніх дівчат, а в хустинках – для матерів та бабусь. Відігравали роль і кольори тканин та ниток. Білий – символ чистоти та гармонії. Червоний – захист від хвороб та злих духів. Коричневий символізував землю та родючість. Якщо це рожеві кольори, то це на кохання лялька. Якщо в неї зелені або золотисті кольори, то це на гарний прибуток у сім'ї. Якщо в неї, наприклад, сині або ярко-сонячні, або такі сочно-зелені кольори, то це на добробут, на щастя, на здоров'я. А ще могли вкладати різноманітні обереги в мішечки на поясі сакральної іграшки. Таких ляльок називали подорожницями. Їх давали тим, хто збирався в довгу путь. Якщо клали трошки попелу з домашнього вогнища, це щоб швидше повернувся, ця людина повернулася додому. Якщо клали монетку, це щоб не перевелися гроші у дорозі. Якщо давали шматок хліба або давали там сім'ячко, клали якесь насіння соняшника, це щоб завжди була їжа у дорозі. А ще були ляльки-травниці. Вони зазвичай маленькі за зростом та з пишними формами. В них були пишні груди, туди засовували багато пшениці або з виробою, або ще чогось. Це для того, щоб для на здоров'я. Тобто їх могли класти біля дитини, якщо вона хворіла, і вважали, що така лялька допоможе дитині швидше виздоровити. Мода на українське повертається, і в такі обереги сучасні майстрині вдихають нове життя. Якщо бажаєте прикрасити свою домівку таким хендмейдом, замовляйте. Придбавши ляльку, ви зробите добру справу, адже частина виручених коштів йде на допомогу родинам з тимчасово окупованих територій. Нехай мотанка оберігає вас від зла та принесе мир у вашу домівку. Цього бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».